цікаві події та не менш цікавих людей, де й не тільки людей, прямо зараз, як завжди, на телеканалі Трофей. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми на дуже цікавій події. Сьогодні наш телеканал приїхав на Київську обласну виставку мисливських собак. Так, життя продовжується, незважаючи на війну, дякуючи нашим Збройним силам України, які дають нам змогу працювати і робити ось такі от заходи, на яких ми сьогодні присутні. А що це? Як це? Пішли дивитися безпосередньо на собак, ну і спілкуватися з їх власниками.